Я вітаю всіх глядачів Галичини. Наш ефір продовжує програма про головне в деталях. Нещодавно на великі екрани вийшов фільм «Інший Франко». Це така драма, присвячена життю сину Івана Франка, Петру Франкові, людині, яка зробила величезний внесок і в українську науку, і в українське громадське життя, і політичне. І цей фільм, я так думаю, що багатьох зацікавив і постаттю самого Петра Франка, і загалом родиною Франка, і музеєм Франка, який є у Львові, де відбувалися зйомки цього фільму. Власне, Ігор Медвідь, заступник директора цього музею з наукової роботи, з нами зараз на відеозв'язку, і ми дізнаємося, наскільки зросла кількість туристів, так, і наскільки зацікавилися люди постаттю Петра Франка, і що, можливо, залишилося за кадром, і що цікаво було би знати нашим глядачам. Пане Ігоре, вітаю вас. Вітаю вас, доброго дня. Скажіть, будь ласка, чи збільшилася кількість відвідувачів і людей, які зацікавилися саме постаттю Петра Франка от в останні тижні? Як ви от аналізуєте, відчуваєте? З наших десь відвідувачів, так, які стежать за нами, то ми маємо таку певну цільову аудиторію, яка постійно ходить на наші різноманітні заходи, і у нас є багато різних екскурсій, тому приходять люди, приходять, та, і питаються щодо фільму. Я не можу вам в цифрах виразити, мені складно сказати, бо я не аналізував, знаєте, динаміки, щоб сказати, ось там ми маємо там звикло в місяці лютому, який насправді не найбільш відвідуваний місяць, не той місяць, коли люди найбільше відвідують, переважно цей там квітень-травень або вересень-жовтень, найбільше такі пікові місяці, коли ми говоримо про екскурсії відвідання музею, власне, з такою оглядовою метою. Але ті екскурсії, на яких я мав честь бути, приємність бути, бо для мене це завжди приємність розповідати щось для відвідувачів, то знаю, що запитували люди, власне, про Петра Франка, і частина з них були на цьому фільмі. Ми не будемо говорити сам фільм, тому що є досить різні відгуки, від захоплених до дуже критичних, але що можу я відзначити, коли дивилася соціальні мережі, дуже багато людей пишуть, а ми не знали, насправді, ми не знали про Петра Франка, ми не знали про таку постать, ми не знали взагалі його історію, і це насправді викликає подив, ну, зрозуміло, чому в радянські часи ця тема була така табуйована, але вже понад 30 років незалежності, і все ж таки маловідомим залишається Петро Франко для широкого загалу. Як би ви це пояснили? Ну, власне, тут дві причини. Перша, справді, та, яку ви зазначили, що в радянському часі про цю постать дуже мало говорили, ба більше, я вам скажу, навіть в самому музеї, як нам каже наша найстарша працівниця Віра Лукельна Бонь, якій вже, дякувати Богу, 96 років, вона має ще добру пам'ять, і вона розповідає, що про Петра Франка не можна було. Тобто було негласне правило, що не можна про нього особливо згадувати. Ну, був такий син, та й був. А він перший директор музею, насправді. Людина, яка значною мірою доклалася до створення цього музею. Якось це ім'я було табуйоване зі зрозумілих причин. Насправді, мені дуже подобається, як Ярослав Грицак, історик, окреслив цей феномен, що радянська влада вбивала людину двічі. Перший раз вбивала її фізично, так, а другий раз вбивала пам'ять про неї. Певне побоювання пам'яті, так. А згодом ми маємо пострадянський незалежну Україну, та, яка, ну, значною мірою ще залишається за цією пострадянською інерцією, де, так. І вона говорить здебільшого про ті імена, про які ми вже чули, або про якісь такі дуже знакові постаті, про які, ну, замовчувалося, так, і дуже хотілося, а люди знали, там, Грушевський, наприклад, а всі знали, хто такий Грушевський, хоча не можна було говорити про Грушевського в якомусь такому позитивному ключі, але всі знали, що був такий історик, дуже славний історик український, знаковий. Ось, навіть постать Шептицького довгий час була, насправді, маловідома, так, і тільки десь останні, можливо, 10-15 років почали з'являтися про нього. І добрі книжки, і фільми, і в ЗМІ про нього почали говорити. І зараз це дуже ім'я на слуху. Ось тому ця інерція часу, вона все ще тривала. А основна теж причина, напевно, що
що він перебуває в тіні батька. Бо коли твій батько є дуже відомою постаттю, так, Іван Франко, погодьмося, якщо ми будемо робити якісь опитування відомих українців, зазвичай Іван Франко попадає в п'ятірку, в десятку найвідоміших українців історичних постатей, і це справді він мав дуже великий вплив на своє покоління, на молодші покоління, і інтелектуал високого калібру, тобто це заслужено. Але для його сина це, вочевидь, виклик, бо якщо чує Франко, так, то перше, хто спадає на думку, звісно ж, Іван Франко, доктор Іван Франко, бо Іваном Яковичем він себе не називав, а патронімів тоді в Галичині не вживали. Ось, а Петро, що би він не робив, а він справді був дуже різноманітною постаттю, мав дуже цікаву біографію, різні захоплення, і пробував себе і в спорті, і був співзасновником Плату, і був хіміком, винахідником, і організатором Галицької авіації, музейником, директором, письменником також був, може, не таким блискучим, як батько, але теж пробував себе і в цій галузі. Ось йому було важко, власне, вийти з слави. Навіть я банальний приклад наведу, те, що практично в кожному місті українському є вулиця Івана Франка. Так? Коли вже є питання увічнення Петра Франка на цій вулиці, то окей, ми назвемо вулицю Петра Франка, але чи люди не будуть плутати, от ми зустрічаємося на вулиці Франка. Якого Франка, так? Тому десь йому трошки нелегко. Тому я дуже вітаю, що фільм вийшов. Так, він привертає увагу, без сумніву. Так, а взагалі, от як було, скажімо так, в юні роки, як Петрові було в тіні такого батька формуватися, шукати своє захоплення? І як загалом Іван Франко ставився до своїх дітей? Тому що в фільмі це не показано, але, напевно, оскільки ви вивчаєте і проводите екскурсії такі родинні, наскільки він взагалі був поблажливим батьком, чи він, можливо, був суворим, наскільки він давив авторитетом, чи не давив, наскільки він поділяв якісь їхні захоплення? Тому що класики, вони все ж таки в нас такі забронзовілі, так? Класик, він на п'єдесталі, а сімейне життя, воно десь так поза увагою аудиторії. Так. Власне, Іван Франко і його дружина Ольга, теж дуже важливо, бо тут вплив дружини також, напевно, як жінки, матері, також дуже значною мірою визначає це родинне життя, так? Вони обоє були десь такого прихильниками такого ліберального виховання, такого ненав'язливого виховання, що було на загал не дуже характерно на той час в консервативній Галичині, такий, де як згадує Анна Франко, донька, що на прикладі сім'ї Коцовських, так, і один з які були хресними Анни, так, і їхній син Микола був, каже, вдома такий дуже тихий, але коли приходив до нас, ставав справжньою дитиною, жвавою, галасливою. Тобто дітей в тому сенсі не обмежували. Напевно, їхній метод виховання полягав в тому, щоб бути самим собою, по-перше, так, щоб виховати особистість, і щоб в тому, що виховання через слова, через повчання є такими довшими і неефективнішими, але виховання через власний приклад є більш ефективним, більш надійним способом виховання. Тобто в сім'ї панувала така творча лабораторія, де і батько, і матір творчо працювали, бо дружина теж багато допомагала Іванові Франкові. Тут слід якби на цьому теж наголосити. І в них постійно були якісь відомі гості, письменники, художники. Серед імен можна назвати Лесю Українку, можна назвати Івана Труча, Михайла Коцюбинського і інших відомих українських постатей. Та все творча атмосфера, згадує Анна, що вони прокрадалися десь і підслуховували, про що ж там говорять
ці дорослі, і каже, щось вони розуміли, Даша їм було цікаво, а Даша каже, ми не могли розуміти, про що ж там ці дорослі таке розумне говорять. Ось батько теж, батько небагато займався таким вихованням, бо був справді дуже плідним письменником і громадським діячем, але коли виховував, то, власне, це були такі, наприклад, через казки, це був такий метод виховання, що, каже, згадує діти, що батько нам зачитував Лиса Микиту, чи коли ще звірі говорили, ось і каже, обговорював з нами вчинки персонажів, каже, так, ми вчилися розрізняти добро і зло, правду і кривду. І, вочевидь, ця вільна атмосфера, власне, виховання десь спричинилася до того, що Петро був таким бешкетником, можна сказати. Багато і Анна про нього пише, як про такого найбільшого бешкетника з них всіх, та, що він завжди щось міг вчудити. Ось, але, тим не менше, ми бачимо, що цей енергійний потенціал, який був в нього, батьки десь спрямували у цей спорт, у це тіловиховання і в цю допитливість, цікавість, що він сам собі організував невеличку лабораторію хімічну і проводив перші досвіди. Прямо вдома, в домашніх умовах починав. І згодом це перейшло в професію, він став фаховим хіміком, він закінчив хімічний факультет і став хіміком-винахідником. Ну, така насправді різнопланова особистість, тому що він і вчений, і спортсмен, і військовий діяч, і в тому числі потім і перекладав, я так розумію, деякі твори, скажімо так, продовжував справу батька літературно. Тобто дуже-дуже різноманітні в нього напрямки такі були особистості. А все ж таки от стосунки з Україною, так, оце військовий його напрямок патріотичної діяльності, це було пов'язано з Першою світовою війною, чи це можливо, якби, скажімо так, якби по-іншому складалася доля, чи міг би він стати саме державним діячем? Чи все ж таки більше би пішов в науку? Я думаю, що радше науку. Тобто, якщо би ми, напевно, спитали Петра про його ідентичність, ким він себе насамперед мислив, я думаю, що він найбільше хотів хімії, займатися хімією. І навіть той факт, що він не зміг себе реалізувати тут, в міжвоєнній Галичині, яка входила до складу Польщі, так, в якій українці часто не могли зреалізувати свій потенціал і мати ті перспективи, які би якби хотілося, так? І він їде в радянську Україну, так, вже на початку 30-х. Тобто це вже є цей флер українізації 20-х років, так багато хто переїжджає, насправді, думаю, що так виглядає там, що будується, Україна соціалістична, але Україна, так? І якби ця свобода творчості, яка справді характерна для 20-х років в радянській Україні, але він їде вже в 30-х, коли це вже гайки закручуються, і він все ж їде туди і пробує себе реалізувати як хімік. Та? Я підозрюю, що він насамперед марив цим. Навряд чи він хотів бути політиком і дипломатом, але оце спортивне і патріотичне виховання, напевно, було зумовлено духом часу. Так? Спорт взагалі стає тоді дуже популярним. Винаходять нові спорти, так? Нові види спортів і дуже поширюється цей рух, і завдяки професору Боберському, який багато мандрував і знав правила і приїхав тут, і він поширював цей рух і захопив цю молодь. І знаєте, тут ще цей аспект був, що протистояння українсько-польського. Того, що відчувалося, що теж війна потенційно можлива, і молодь десь пробувала виховувати в собі це тіло і цей гарт, так, загартовувати себе в різних таких випробуваннях, так, щоб підготуватися до можливої спроби отримання держави. Особливо це було для поляків, які втратили державу не так давно і хотіли її відновити, а українці рухалися в конкуренції з
з поляками і хотіли, ну, наслідувати свого опонента головного. Так, і теж якби вже була ця ідея, що так, нам вже починаючи від 90-х років 19 століття, так, якраз Петро народжується в 90-му році, 1890-му році, що нам потрібна своя держава, щоб ми повністю змогли себе реалізувати, нам потрібна своя держава. Тому було це і спорт, і тіловиховання теж було пов'язано з цим. А якщо говорити вже про золотий вересень, так, в лапках 39-го року, ну, Петро Франко, він же з нами, тобто він же був у Харкові, він знав, що таке радянська влада, він на власні очі бачив це, що це декларації з реальним життям не мають нічого спільного. Чому все ж таки він погодився стати депутатом, чому він погодився стати обличчям цієї такої злуки, так, другої злуки? Чи просто у нього не було вибору? Так, хороше питання, і насправді ми до кінця не знаємо відповіді. Те, що пробує, ну, найліпше, що мені доводилося читати, це книга Наталії Тихолос «Петро Франко формує долі», де вона теж є, в неї розділ про цей період приходу перших совітів. Ось, і там, зокрема, є згадки про те, що в Петра були плани виїхати. Були плани виїхати у вересні 39-го, але він не встиг цього зробити. Ми не знаємо, чому саме і як саме це сталося. Ну, і, вочевидь, десь в фільмі, до речі, теж обіграна там ця та історія про те, що він нібито має квиток, але потім цей квиток віддає. Ось. Ми, насправді, не знаємо. Так? І теж, вочевидь, він... Він знав, що робилося в Радянському Союзі вже з власного досвіду. Ось, але питання, чому він пішов в цю небезпечну гру, можливо, він вірив в те, що його захистить його прізвище. Те, що він син Франка, його, що буде певним таким оберегом і дозволить йому десь робити більше. Так, і зберегти себе і свою сім'ю, аніж це дозволено іншим, ніж інші, так, які не мали цього прізвища. Так, і до певного часу це прізвище працювало. Але як бачимо, що цього було недостатньо, що ти міг мати, міг бути сином особи, яку використовували, так, як символ радянської влади, але це тебе 100% не оберігало. Тому ми точно не знаємо щодо цієї всієї мотивації, нам бракує джерел, які би чітко так вказували. Це є лише ось такі припущення. Як ви вже сказали, Петро Франко став першим директором музею, меморіального музею Івана Франка. І з цим пов'язана навіть така цікава історія. Справді, напрошується паралелі з фільмом «Список Шиндлера», то про те, що він рятував таких неблагонадійних людей від репресій, працевлаштовуючи їх до себе в музей таким чином. Я не знаю, наскільки це довго могло порятувати. Напевно, все ж таки радянська влада дотягувалася поступово до всіх, до кого могла дотягнутися. Але оцей музей на початках, як його створювали, тобто, яка була його насамперед ідея, і наскільки ота концепція, яка тоді заклав Петро Франко, вона досі чи живе, чи не живе в цих стінах? Ну, в тих умовах, слід сказати, до речі, що ідея створення музею Івана Франка – це не ідея радянської влади, тобто вже в кінець 20-х, 30-х роках українська суспільність Львова носилася з цією ідеєю створення і навіть створили кімнату музею в науковому товаристві Шевченка, звідки закупили речі від родини Франків, там стіл, сіті, частину речей різних, так, бібліотеку він, до речі, там заповів, так, тобто була окрема кімната. Ось, але такого повноцінного музею були певні теж політичні проблеми, щоб створити цей музей, так, оскільки навіть ця конкуренція українців і поляків, яка в 30-х роках дуже загострюється. Так, ми маємо цю пацифікацію, так, маємо дуже непрості взаємини українців з поляками. Ось, і тут приходять совіти, які, ну, і місцева українська інтелігенція пробує десь загравати з ними, так, бо знаємо, що совіти пробують використовувати ім'я Івана Франка як такий певний символ
соціалізму, що, ну, звісно, не до кінця якби відповідало самому Франкові, так? Його соціалізм був зовсім інший, ніж соціалізм радянський. Ось, але тим не менше, так? Петро Франко теж береться використовувати ці умови, які складаються, так? Теж не до кінця, напевно, розуміючи, наскільки буде чинитися тиск радянської влади щодо експозиції. Бо якщо ми дивимося на першу експозицію музею Івана Франка, вона була дуже такою живою, та не була плакатна експозиція. Там була окрема кімната про мандри Івана Франка. Тобто це дуже не радянська тема, так? Це не про революцію, не про, не знаю, бідних селян і робітників, так, це про людину, яка мандрує, яка пізнає світ. Ось. І команда, яка робила, попри це, що це не були фахові музейники, тим не менше, це були люди дуже ентузіастичні. Люди, які горіли своєю справою, і варто прочитати спогади однієї з працівниць Марії Струтинської, як ми організовували музей Івана Франка. Згодом емігрувала за океан і написала про це цікаві спогади. І ти читаєш ці спогади і розумієш, люди жили цим. І їм в тих умовах певний час радянські чиновники десь так, вони дивилися, вони спостерігали, вони не дуже втручалися, так нам дали так, таку певний простір для свободи, так, певну ілюзію свободи. Ось, але згодом починали закручувати потрохи, знаєте, варили жабу повільно. Так, починали закручувати ці гайки, і навіть в музеї з'являлися ніби журналісти, насправді, якби перебрані працівники спецслужб, які тут там вишукували, там говорили різні речі, випитувалися різне, так? Тобто була ця атмосфера стеження за музеєм. Так? І це психологічно давило на цю працівників. Було непросто. Вони, звісно, говорили певні ідеологічні речі про Франка як Франка-атеїста, але це було таке, ну, теж свідомий реверанс, який вони мусили робити, і щоб просто цей музей існував. Але, вочевидь, це було просто спробою. Знаєте, поляки в 19 столітті, після кількох невдалих повстань збройних, прийшли до концепції органічної праці. Це була ідея в тому, що ми зараз намагаємо, оскільки ми програли збройно, так і кожен програш, кожне це повстання допроваджувало до ще гірших умов, ніж перед тим, так, вони відмовилися. Окей, зараз ми фокусуємося виключно на культурі, ідентичності і плекаємо стільки польськості, скільки ми можемо, так, щоб підготувати ґрунт, а потім якісь будуть ліпші умови, і ми зможемо здобути цю державу. Так от, треба сказати, напевно, що програвши державу за державність в Першій світовій війні, це була спроба, власне, творення цієї органічної праці. У Другій світовій війні українці мали значно гірші умови для просто геополітичні умови для створення української державності, і тому частина людей пробувала втілити схоже щось на манір поляків, так, органічну працю, і з надією, що потім, якщо Україна повстане, і буде певна база. І справді, якби, цей музей перетривав радянський час, і зараз те все, що вони, що люди, працівники назбирали, накопичили, так, зберегли це свідчення пізні, так, ну це все дозволило мати добрий фундамент для української ідентичності сьогодні. Так, бо Франко є один з стовпів української ідентичності.
Ну, власне, так, і дуже добре, що збереглися ще нащадки Івана Франка, насправді, що досі живуть. До речі, як склалася доля доньок Петра Франка після його арешту, його дружини? Чи вдалося їм уникнути? Ну, я так розумію, репресії вдалося, але все ж таки, напевно, довелося якось менш бути присутніми так, в публічному просторі. Ну, не зовсім вдалося, бо, наприклад, старша донька, в нього було двоє доньок, старша Віра і молодша Іванка, яку звали Асею. Старша Віра потрапляє спершу до рук в концтабір німецький, нацистський. Згодом потрапляє в концтабір радянський, і вона мала, дуже непроста в цьому сенсі доля. Вона, будучи молодою дівчиною, так, фактично найкращі роки її життя припали на цей концтабір. Ось вона на щастя вижила, так, приїхала назад до Львова, так, і вони разом з мамою жили, і вона має нащадків, так, які сьогодні приходять до Франка. Доля десь до увага до родини Франків, до їхніх тих нащадків, власне, була не такою, не акцентувалося. Взагалі, як ви правильно зазначили, так, Франко був таким на п'єдесталі десь, і увага до дітей і до нащадків була десь трошки меншою, так, бо за таким класичним каноном. Те, що не тільки радянської, а будь-якої тоталітарної влади, оцей герой, надлюдина, він має бути там, думати тільки про інтереси там, держави, народу і так далі, і не мати якоїсь приватності, якоїсь сім'ї. Тобто це все якось відкидалося. Так, тому десь не просто їм жилося цей час. Але вони, Ольга дуже зберігала надію, що може одного дня і чоловік все-таки повернеться, що він, може, все-таки вижив. На жаль, ця надія не справдилася. Але сьогодні нащадки, напевно, гідно несуть ім'я своїх предків. І теж, знову-таки, ця родина Мінчуків і Гуменецьких, які є нащадками по вірі, власне, пробують відродити ці кулінарні традиції Ольги Франко з Білевичів, так, дружини Петра Франка, яка була з нами кулінаркою, авторкою перша українська практична кухня, всенародна кухня. Зрештою, про неї буде ще один фільм, я вже анонсую, що, мабуть, люди знають, але про всяк випадок, хто не знає, то анонсую, що невдовзі в 7 березня в прокаті буде йти фільм «Смак свободи», де теж якби Ольга Франко присутня. Тобто вона там, може, не головна героїня, але, власне, ця книга рецептів, і вона в ролі Ірми Вітовської теж є. Ще одною дуже так цікаво, так, фільм про Петра, і тут через місяць якраз виходить фільм, в якому теж фігурує його дружина. Ну, ми про це можемо зробити наступну програму. Я думаю, що теж буде про що поговорити, тому що Ольга Франко, вона ж не лише кулінарні книжки, тобто вона, крім того, також була науковицею. І тобто ці практичні поради, вони базуються все ж таки на науці, не лише, скажімо, на якомусь кулінарному досвіді. І теж дуже цікава жінка, дуже цікава постать. Але ви маєте рацію, що тоталітарні режими нам справді дають от наших класиків, вони мають бути такі забронзовілі, вони думають тільки про, колись тільки про партію, тепер, напевно, лише про батьків. Чомусь досі, напевно, і в наших школах, і в підручниках дітям теж прищеплюють оце бачення. Є класик, родина, сім'я, якісь такі особисті хобі, це щось таке дуже-дуже мало хто кому знане. І тому я хочу на завершення, щоб ми поговорили про ваші театралізовані екскурсії, де ви, зокрема, теж граєте роль Петра Франка. Так? Наскільки це допомагає ламати оцей шаблон, зокрема, серед дітей, серед підлітків, побачити геніїв, побачити їх як живих людей зі своїми слабкостями і з якимись такими маленькими секретами? Та допомагає, звісно, бо насправді те, що вони були великими людьми, не означає, що вони не були людьми, так, з притаманними їми якимись окремими рисами характеру, так, темпераментами, вподобаннями, зацікавленнями, певним стилем життя. І це теж якби слід розуміти і бачити за цим всім людину,
Так, бо коли ми бачимо людину, так, а не якусь не пам'ятник, то ми хочемо чути історії про людей, ми не хочемо чути історії про пам'ятники, ми хочемо бачити за цим живу людину. І коли тебе зустрічають живі люди, в образі, звичайно, так, Петра, Анни, Івана, Ольги, Лиха Микити, так, всі наші персонажі театралізованих екскурсій, і пробують розповісти історію від власного імені. Так? Це історія справжня, це історія базована на спогадах, на листуванні, то ми лише будуємо, перебудовуємо ці спогади і ці листування в певний наратив, так, щоб воно виглядало цілісно, щоб певні діалоги, так, щоб це не виглядало довгими монологами, так, щоб була певна взаємодія з відвідувачем, щоб мені було цікаво послухати цю історію. Це, ну, набагато кращий спосіб сприйняття, бо наш мозок так працює, що ми найкраще сприймаємо інформацію, засвоїмо інформацію через історії. Недаром наші предки, так, коли передавали довгий-довгий час інформацію, власне, через ці усні спогади, історії, міти, те, що ми називаємо мітами, так, це певний спосіб передачі інформації, який дуже живий, емоційний і запам'ятовується. Так. І тому ці міти, вони так мають таку дуже довгу тяганість, ці перекази. Тому що це є такий, така особливість нашого сприйняття людського, що ми, власне, запам'ятовуємо через історії, а не через факти. Так. Ну, нікому не цікаво слухати. Ну, тобто, коли є певний набір фактів, Набір же в нас, пане Ігор, набір у нас стандартний в наших підручниках, так? Народився, страждав, помер. Ну, переважно, це діти мають запам'ятати помер, саме так. І був бідний. Так. Це теж важливо. Так, обов'язково бідний. Ну, Франко, це нашими мірками все ж таки ще один, напевно, стереотип, який ламає відвідини дому Франка. Франко, ну, тобто вони не були убогі, так, за тим нашими класичними, як нав'язувала радянська пропаганда. Тому, напевно, і не дуже активно в радянські часи водили екскурсії в музей Франків, тому що це трішки ламало цей стереотип бідного десь якийсь бідного так митця, який десь там в убогій хаті плете сіті. Здається, так в підручниках писали. Загалом, якби Петро Франко і Іван Франко і його родина жили в наш час, я думаю, вони би були успішними, вони би були цікавими і, напевно, були би публічними, дуже активними в житті. Це той випадок, коли життя митців може бути цікавіше навіть іноді за їхні твори. І я, насправді, дуже дякую, що ви це робите, що ви це відроджуєте і якось знайомите нас із життям класиків ближче, так, робити їх ближчими до нас і ближчими до нас сучасних. Не лише, що це десь було в далекому минулому, а це от разом з нами. А коли найближча екскурсія планується, як на них можна потрапити? Дякую. На наші екскурсії можна, дякую насамперед за те, що даєте, є теж виступаєте як одна з платформ майданчиків, де ми, які дає нам голос, так, щоб дослухатися до ширшої аудиторії глядачів і слухачів, потенційних наших гостей, бо ми в домі Франка, оскільки це дім, то в нас нема відвідувачів, в нас є гості, так, в домі нема відвідувачів, в домі є гості. Екскурсії в нас можна замовити постійно, крім вівторка, це єдиний день, коли ми не ведемо екскурсії, коли в нас є зачинена експозиція, ось за номером телефону, або написавши на наші сторінки в соцмережах, тому як зручно, чи в Фейсбуку, чи в Інстаграмі. Також ми на вихідних пробуємо давати десь раз на тиждень, раз на два тижні таку екскурсію, коли хтось не може зібрати групу від 5 осіб і більше, так, бо спеціалізовані, тобто тетралізовані або авторські екскурсії, все-таки ми ведемо для групи осіб, там, від 5 чи від 10, якщо це є піший маршрут поза межі музею, трошки довший, більше відповідно, бути якби більше трохи часу і більшої групи хочеться, так, то ми на вихідних робимо таку екскурсію за записом. Чи Франчата про тата, чи мама і доня розказана історія, чи візит до Франків, чи лист Микита, чи якісь інші авторські екскурсії, тобто не звичайні базові екскурсії, хоча звичайні базові екскурсії теж цікаві.
Отже, наші працівники вміють цікаво подати історії про Гайову родину. Які можуть записатися. Опис екскурсії можете побачити на нашому сайті infrancal.ua. Ну, а я дякую вам за таку екскурсію, яку ви провели для наших телеглядачів, історію життя Петра Франка та загалом всієї родини Франків. Я нагадаю, що спілкувалися ми з Ігорем Медведем, заступником директора з наукової роботи Дому Франка. Мирного вам вечора, залишайтеся з Галичиною, попереду ще багато цікавого, тож не перемикайтесь. Побачимось.